всіх на каналі «Іспанська мова біля моря» «Еспаньол ал ладо дель мар». Тож, ми вже з вами вміємо вітатися зранку, після обіду. Сьогодні ми вивчимо, як привітатися ввечері. Ввечері десь після 7 години. Вечором ми вітаємось «Буенас ночес». «Буенас ночес». Якщо дослівно розібрати це словосполучення, «Буенас» означає «доброї», «ночес», «ночі». Тож, після 7 години вечора ми можемо сміливо казати людині «Буенас ночес» як привітання і побажання гарного вечора. Наприклад, якщо ми приходимо в театр, ми можемо сміливо казати «Буенас ночес». Також, з іншого боку, це словосполучення ми використовуємо, коли кажемо «на добраніч». «На добраніч» іспанською мовою буде також «Буенас ночес». Зараз, як ми бачимо, сонечко сідає. І, звичайно ж, якби я зараз тут когось зустріла, я би, звичайно ж, сказала цій людині «Буенас ночес». Але з іншого боку, зараз, так як сонечко сідає, і всі ми підемо лягати спати, я всім вам бажаю «Буенас ночес». Будь ласка, не забувайте, підпишіться на канал, поставте лайк, якщо вам подобаються ці уроки, поширюйте друзям, коментуйте, якщо ви впізнали це чудове місце, або якщо ви хочете знати, де це знаходиться, і зустрі...